презентацію доповіді Римському клубу. Камон! Сьогодні у нас в гостях кандидат економічних наук, президент Української асоціації Римського клубу Галасюк Віктор Валерійович. Вітаю! Шановні колеги, вітаю вас, Тетяна Григорівна, дякую вам за запрошення, за можливість такого чудового спілкування. Ми бачились вже з певними студентами на конференції наукової молоді, так що дуже, дуже приємно. Шановні друзі, сьогодні я, по-перше, хочу презентувати вам оцю абсолютно унікальну книгу. Це ювілейний звіт для Римського клубу. Камон, який присвячений 50-річчю цієї організації. А по-друге, я хочу поділитися з вами певними спостереженнями, які, я думаю, можуть бути вам дуже цікаві і корисні як економістам. Шановні друзі, хто чув про Римський клуб? Добре, я тоді трішки розповім, що це взагалі таке. 51 рік тому, 8 квітня 68-го року, було засновано Римський клуб. Це об'єднання, організація інтелектуалів, промисловців, державних діячів, яка не перевищує 100 людей в світі. Це такий дуже закритий, можна сказати, елітарний інтелектуальний клуб. І яка має досить великий вплив на наукову думку і, в принципі, і навіть і на державну політику інколи має серйозний вплив. В 72-му році вийшов легендарний звіт для Римського клубу «Межі зростання». Його авторами стали молоді науковці з Масачусетського технологічного інституту. І ця книга на сьогодні видана, вдумайтесь, 12 мільйонів екземплярів. 12 мільйонів екземплярів, якщо взяти з тими перевиданнями, з перекладами на різні мови світу. І дуже приємно, що серед оцих менш ніж 100 інтелектуалів були і є сьогодні українці. Та, перш за все, це мій вельмишановний вчитель, на жаль, покійний Богдан Дмитрович Гаврилишин, який був дійсним членом Римського клубу, абсолютно унікальна людина, особистість, великий українець. А на сьогодні асоційованим членом Римського клубу є мій шановний колега Віктор Іванович Вовк, з яким ми разом працюємо, і який є одним з засновників Української асоціації Римського клубу, яку я на сьогоднішній день маю честь очолювати. В чому ж настільки революційний і відмінний від інших підхід Римського клубу, що дозволило мати такий величезний інтерес до його досліджень, до його робіт? Більш того, за оці 50 років існування клубу було видано більше 40 звітів, і деякі з них, такі як «Межі зростання» і оцей ювілейний звіт «Камон», вони здобули особливо великий резонанс і спричинили справжню інтелектуальну революцію. Різниця підходів. Якщо ми з вами подивимося на реальне життя, ми побачимо там дуже, дуже цікаві речі. Дуже багато аналогій між, скажімо, інженерним підходом і підходом і тим, як працює природа. Якщо ми подивимось з вами, наприклад, на літак, він схожий на птаха. Підводний човен схожий на рибу. Та? Потяг, який їде, на нього подивись зверху, він виглядає як змія. І насправді це не випадково, тому що природа дуже, дуже мудра і розумна, і вона дуже ефективна. Якщо ми з вами подивимось на економічну теорію, то вона дедалі більше відірвана від реального життя.
вона стає все більш абстрактною і все більш загрозливою для не тільки для окремих країн, а для людства в цілому. Тому що там є такі речі, яких в житті просто не існує. Ну, наприклад, уявіть собі, будь-який живий організм, ми з вами, дерево і так далі, тобто воно має свої межі, до яких воно зростає. Да? Тобто ніхто не росте все своє життя до неба і навіть вище. Так? І це нормально, і ми з вами це розуміємо, відчуваємо. Разом з тим в економіці, в економічній теорії і в практиці ситуація зворотня. Вважається, що є метою, наприклад, роботи компанії, да? Чому навчають у всіх підручниках Master Business Administration? Створювати прибуток, давати прибуток акціонерам, причому прибуток, який з кожним роком зростає. З кожним роком має пришвидшуватися зростання для того, щоб відповідати очікуванням акціонерів, ринку, економічної теорії і так далі. І це вважається нормальним. Але такого в природі не буває. Не може бути безмежного зростання, тому що ми живемо на планеті, яка має абсолютно чіткі ресурси, абсолютно чіткі межі. І саме от цьому конфлікту між бажанням вічного і такого ще постійно прискорюється зростання, і обмеженістю ресурсів, і меж планети, якраз і присвячені дослідження і підхід Римського клубу. Чому межі зростання, цей бестселер, який вийшов вперше в 72-му році, чому він настільки шокував світ? Тому що вперше Медоуз і з MIT, і його колеги, вони вперше показали, що існує конфлікт між тією моделлю і тим трендом зростання, який відбувається в світі, і обмеженістю природних ресурсів. Що насправді так продовжувати не можна, або можна тільки дуже недовго. Якщо ми з вами подивимося сьогодні на рівень життя різних країн, так? І якщо ми з вами порахуємо, а скільки треба природних ресурсів для того, щоб, наприклад, Китай вийшов на рівень добробуту європейських країн. Знаєте, скільки треба для цього природних ресурсів? Ще одна планета Земля. Тільки для того, щоб Китай підтягнувся до європейського стандарту життя. Якщо весь світ хоче підтягнутися до рівня життя, там, скажімо, Сполучених Штатів Америки, ну, знадобиться ще 3-4 планети як мінімум. Ми з вами розуміємо, що це неможливо. І тоді, в 72-му році, це була справжня революція. Аналіз довгострокових тенденцій розвитку і їх співставлення з екологічним відбитком, яке робить людство, і їх співставлення з вичерпанням природних ресурсів. На жаль, з того часу дуже багато прогнозів, закладених в цій книзі «Межі зростання», вони збуваються, і сьогодні вона не втрачає своєї актуальності, а навпаки. І «Камон», оця книга, вона є продовженням цієї традиції. Надзвичайно відверта, надзвичайно гостра книга, яка спричинила справжню інтелектуальну революцію сьогодні по всьому світу. І сьогодні ви можете теж її придбати. Українська асоціація Римського клубу видалила її українською, і це наш спільний проєкт з видавництвом «Саміт». Ви можете побачити, тут ця книга представлена. Більш того, 5 квітня ключовий автор цієї книги Ернст Ульріх фон Вайтзекер, це почесний президент Римського клубу, він був в Києві, був в Україні і особисто презентував цю книгу на конференції наукової молоді. Хто з вас не мав нагоди відвідати його її цього року, я запрошую вас, наступного ви можете це зробити, я залишу інформацію про це більш детальну. Про що ця книга? Ця книга про повернення здорового глузду в політику по всьому світу. Ця книга про те, щоб повернути людину в центр і економічної теорії, і економічної політики.
Ця книга про те, щоб віднайти баланс. Баланс між довгостроковим підходом і тим, що треба вирішувати сьогодні тактичні завдання. Баланс між вільним ринком і приватною ініціативою, і державним регулюванням. Баланс між цінностями і економічним інтересом. Ті речі, без яких ми не можемо побудувати стале майбутнє, яке забезпечить добробут для переважної більшості людей в світі. Дуже гострі питання, які тут піднімаються, і вони сьогодні надзвичайно актуальні для України в тому числі. Коли фінансовий сектор бере верх над реальним, коли спекуляція стає на першому рівні замість створення реальної цінності і замість створення довгострокового добробуту. Для України це є надзвичайно актуальним. Більш того, тут піднімаються надзвичайно гострі питання, наприклад, європейського колоніалізму, які навряд чи ви багато де зможете почути чи побачити, а ми з вами бачимо це сьогодні в своєму власному житті. Бо коли, наприклад, Європейський Союз пропонує Україні кредити, так звану макрофінансову допомогу, а насправді кредити, вимагаючи відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка, це є колоніальна модель. І в тому числі про це йдеться в цій абсолютно унікальній книзі. Причому це книга, чим вона унікальна? Тим, що вона охоплює всі рівні розуміння. Це не лише про інструменти, механізми і якісь пропозиції для політиків. Ця книга про цінності, про філософію, і вона, за великим рахунком, вона проголошує нове просвітництво, яке сьогодні дуже актуальне не тільки для України, для всього світу. Тому, шановні друзі, я закликаю вас обов'язково її прочитати. Я думаю, що ми зможемо з вами мати відповідне обговорення цих ідей. А я хотів би сьогодні сконцентруватися на одному лише з аспектів, на аспекті економічного розвитку, економічного зростання і присвятити цьому час для того, щоб предметно обговорити цю тему. Насправді, сьогодні перед будь-якою країною світу стоїть складне завдання. З одного боку, підняти добробут власних громадян, забезпечити розвиток економіки, а з іншого боку, при цьому не знищити ті природні ресурси, те середовище, в якому ми живемо, для того, щоб ваші діти отримали планету не в гіршому стані, ніж ми маємо її сьогодні. І тут дуже гостре протиріччя. Тому що можна заробляти можна по-різному. Можна вирубати ліси, можна брати корисні копалини, які вичерпуються, да, і на цьому заробляти. І ніби це дає прибуток. Але це дуже короткостроковий прибуток, а результатом буде забруднене повітря і повені, посухи і так далі, те, що не дасть можливості потім взагалі нормально жити, і вже жодні гроші в цьому не допоможуть. Тому це протиріччя, воно існує, і воно сьогодні особливо актуальне для більш розвинутих країн. Для України стоїть завдання ще більш складне, тому що нам потрібно суттєво прокачати нашу економіку. Тому що ми сьогодні дуже суттєво відстаємо за рівнем економічного зростання від наших країн-сусідів, друзів, конкурентів. І тому наше завдання є взагалі завданням подвійної складності. Давайте з вами подивимось, як це виглядає. Оце ВВП на душу населення України в порівнянні з Євросоюзом і з США. Що таке ВВП? Да? Ви економісти, я думаю, що все добре знаєте. Да? Це індикатор, який показує рівень економічної активності в країні. До речі, знає, хто винайшов ВВП, хто є автором цієї концепції. Семен Кузнець,
який потім став Саймон Кузнець. Да? Він емігрував з Харкова до Сполучених Штатів Америки, коли йому був 21 рік. Починав працювати в бюро статистики профспілок в Харкові. А вже менш ніж за 10 років виступав в Конгресі США і запропонував там оцей показник ВВП. І цей показник став одним з найпоширеніших взагалі сьогодні в економічній науці і в економічній практиці. За ним порівнюють розвиток різних країн. Це не є панацея, це не є якийсь там ідеальний показник добробуту. Більш того, він відображає якраз не добробут, він відображає рівень економічної активності. Тобто це необхідна умова добробуту, але недостатня. На що він впливає? Він впливає, в принципі, на все. Да? Він впливає на якість освіти, медицини, доріг, на силу армії, на будь-що. Тому що чим більше ВВП, тим більше наповнюються бюджети, тим більше можна платити заробітну платню людям, і це економічний розвиток. Якщо ВВП країни маленький, то там не може бути висока заробітна платня, там не може бути гарного фінансування освіти, медицини, оборони і так далі. Це те, що ми сьогодні бачимо на своєму прикладі. Ви бачите, ми відстаємо в 5 разів від Євросоюзу, відстаємо в 7 разів від США. Я покажу вам, чому і як це виправити. Подивіться, це той шлях економічний, який пройшла Україна от з 90-го року, оцей червоний. Да? Бачите, в нас тут є кілька країн-сусідів, Грузія і Молдова. Інші країни, вони пройшли зовсім інший шлях. От подивіться, наверху, це Південна Корея, да? Тут Туреччина, Польща. Дуже багато країн, які за той самий час, за ті там 27 років, вони подвоїли або потроїли власну економіку. А ми, українці, навіть втратили частинку своєї економіки, ВВП, в реальному вимірі. Парадокс, як це може бути? Ми настільки багата країна людьми, природними ресурсами, всім чим завгодно. Але як ми могли навіть скоротитися економічно? До речі, в світі є лише 5 країн, які за 25 років втратили частинку ВВП. І серед цих країн от якраз Грузія, Молдова, Україна і ще 2 африканських країни. І це не випадково, я вам це покажу. Подивіться на нашу економічну траєкторію відносно Європи. Чи бачимо ми з вами тут євроінтеграцію? Важко побачити, правда? Тому що рівень економічної активності, рівень добробуту, як наслідок, українця і європейця, вони розходяться в часі. Тобто, в принципі, євроінтеграція мала би бути ілюстрована протилежним трендом, да? Щоб наші доходи українців, щоб вони наближалися до європейських, підтягувалися сюди до гори. А ви бачите, країни, вони навіть ставлять собі стратегічні цілі в термінах наближення свого доходу до рівня ВВП на душу населення, до європейського, до рівня ЄС. Наприклад, Польща. Вони ставлять на меті там до 2030 року наздогнати ЄС за рівнем ВВП на душу населення, а після цього перегнати середній показник Євросоюзу. І це дійсно є правильна стратегія. Я не закликаю вас тут до євроскептицизму чи песимізму, навпаки. Я просто кажу про те, що вимірювати євроінтеграцію треба економічно оцим співвідношенням рівня доходів українців і європейців. І тоді це буде справжній показник, а чи правильним шляхом ми йдемо, роблячи ті чи інші економічні реформи. Ми бачимо з вами, що поки цей шлях помилковий. Нам треба збільшити темпи економічного зростання до 8-10% щорічно. Одночасно знижуючи інфляцію. Це Богдан Дмитрович Гаврилишин, про якого я вам казав на початку нашої зустрічі. І це його цитата в доповіді для Римського клубу. Він про це говорив ще кілька десятиріч тому. Це дуже стратегічна, фундаментальна позиція. Більш того, хто з вас не знайомий з його життєвим шляхом, я вам дуже раджу почитати його біографію і його роботи. Я ніколи не забуду, ми щойно говорили з Тетяною Григорівною про підходи до навчання в інших країнах. Я ніколи не забуду, як Богдан Дмитрович мені розповідав, коли він дуже молодою людиною, він емігрував і заробляв собі на життя тим, що він валив дерева, він був лісорубом в дуже юному віці.
І незважаючи на цю суперважку роботу, він щодня вивчав мінімум 20 англійських слів кожного дня. І куди це його привело? Це його зробило одним з найвідоміших в світі економістів, одним з найвідоміших в світі українців, членом Римського клубу, таких людей в світі менше 100. І, до речі, Богдан Митрич був одним з співзасновників Давоського економічного форуму. Такий шлях він пройшов від лісоруба, маючи мету і маючи дуже високу дисципліну і мотивацію в її досягнення. Тому я вас до цього теж закликаю. Мене завжди цікавила відповідь на це питання. Так? А як так може бути, що одні країни стають економічними лідерами, а інші залишаються аутсайдерами? При тому, що дуже часто якраз оті, що аутсайдери бідні, в них більше природних ресурсів, в них освіта інколи навіть краще і так далі. Насправді фундаментальне питання, тому що часто от в університеті навчають всьому чому завгодно, а потім закінчиш університет, да? І оце питання, воно зависає в повітрі. А в чому різниця, яка має бути політика, який має бути підхід, щоб країна стала заможною? В чому коріння бідності і багатства різних країн? Так от, кращу відповідь, яку я знайшов, дав мій інший вельмишановний вчитель Ерік Райнерт, норвезький професор. Він написав книгу «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». І це, до речі, наступна книга, яку ми будемо видавати спільно з видавництвом «Саміт книга». Ми вже про це домовилися і з автором, з Еріком Райнертом. Видаємо українською, вона вже видана більш ніж 20 мовами світу. В чому полягає суть цієї книги, відповідь професора Райнерта? Так само, як кожна людина робить в своєму житті визначальний вибір, вибираючи вид своєї діяльності або професію. І це визначає ваш життєвий шлях і життєвий успіх. Так? Так само кожна країна робить такий вибір. Просто це не на поверхні, це не очевидно. Ну дивіться, ніхто ж з ваших батьків вам не скаже, да, що мені все одно, ким ти будеш. Чи ти будеш двірником, чи ти будеш посудомийкою, так? Ні. Вони хочуть, щоб ви були економістами, юристами, вченими, лікарями, так? Щоб ви могли реалізувати свої таланти, щоб ви могли добре заробляти. І це абсолютно нормально. Всі розуміють, що різні професії дають різний добробут. Так? Тут не треба бути ні міністром економіки, ні академіком для того, щоб цю просту річ зрозуміти. Але коли мова заходить про країну, чомусь про це зовсім забувають. Більш того, кажуть, а яка різниця? Долар отриманий від продажу зерна, чи долар отриманий від продажу літака, чи турбіни, чи корабля? А різниця величезна. І в цьому якраз відповідь на питання багатства і бідності. Справа в тому, що кожна країна, так само, як і кожна людина, має свою професію. От я хочу, якщо ви хочете щось одне обрати, що винести сьогодні з нашої зустрічі, винесіть цей факт. Кожна країна, як і кожна людина, має свою професію. І ця професія визначає для неї або багатство, або бідність. Яка професія Євросоюзу? Якщо ми з вами подивимося, що Євросоюз продає по світу, що він експортує в інші країни, ми побачимо, що це на 80% це продукція промисловості. Тобто вони беруть якусь сировину, роблять з неї готову продукцію і продають її. Яка професія України? 70% нашого експорту – це сировина або товари з абсолютно мінімальним рівнем обробки. Тобто професія Євросоюзу – виробник, професія України – сировинний донор. І це визначає оцю колосальну різницю, чому ми в 5 разів бідніші за європейців. Це не випадковість, це не збіг обставин, це не щось там інше, це не доля. Да? Це просто результат певної економічної політики, яку ми з вами можемо і повинні змінити. Подивіться от ці чудові малюнки. Я, до речі, розміщу презентацію у себе в Фейсбуці. Ви зможете її скачати і подивитись більш
ретельно, тому що, я думаю, не всім видно. Отак виглядає різниця професій України і Німеччини. Якщо ми з вами подивимося на ці мапи, які будують в Гарвардському університеті, то побачимо, що експорт Німеччини – машинобудування, автопром, хімічна промисловість і так далі, і так далі. Якщо ми подивимося український експорт, що там домінує? Там домінує агросировина і там домінує металургійна сировина. Різниця колосальна. І ця різниця призводить до того, що експорт на душу населення в Україні і в Німеччині дуже сильно відрізняється. Як ви думаєте, наскільки він відрізняється? От якщо взяти німця і українця, да, і порахувати, скільки доларів експорту приходиться на одного і на іншого, да, скільки разів різниця, як ви думаєте? Ну, не настільки погано, але 1 до 18. І це насправді дуже критична різниця, яка якраз і диктує добробуту. Те саме, якщо ми подивимося з вами інші наші сусідні країни, Польщу, Туреччину, навіть Словаччину. От Словаччина, яка там населення менше 8 мільйонів осіб, да? А в них експорт в два рази більше, ніж в Україні. Тобто в нас 43 мільйони населення, в них 8. І їх експорт в два рази більше, ніж наш. За рахунок чого? За рахунок того, що вони побудували дуже потужну автомобільну промисловість, автопром, да? Вони розвивають машинобудування. Маленька країна створює багато доданої вартості. Вони обрали собі професію виробник і плекають цю професію, вони на ній спеціалізуються, і тому вони багато заробляють. Ми можемо зробити так само. От подивіться на цю таблицю, так? Яку галузь ми з вами не візьмемо, ми українці, сьогодні сировинний донор сусідніх успішних країн, де розвинута промисловість. Продаємо по всьому світу зерно. Зерно – це пшениця коштує 5 гривень за кілограм. Так? Потім в Туреччині з нашого зерна роблять борошно, воно коштує вже 10 гривень за кілограм. Потім в Італії роблять спагетті, воно 20 гривень за кілограм. І так далі. А потім це спагетті приїздить до нас, і ми його бачимо в магазинах, воно дорого коштує, так, не можемо придбати. Нам кажуть, уберіть кредити, ми вам допоможемо. Будь-які інші галузі – те саме. От ліс-кругляк. Чому, наприклад, ми в парламенті провели закон про заборону експорту лісу-кругляка на 10 років? Не тільки з екологічних міркувань, з економічних міркувань також. Чому? Тому що тонна лісу-кругляка, це, от якщо взяти стовбур, це менше, ніж ця трибуна. Тонна лісу-кругляка коштує там, ну, приблизно, грубо кажучи, там десь $80. Да? Оцей папір, який ми 25 років чи більше навіть вже імпортуємо з-за кордону, це вже понад $700 за тонну. А меблі, які робляться з лісу-кругляка, це 3-4 тисячі доларів за тонну. Уявіть собі, яка різниця. Готова продукція завжди коштує дорожче за сировину в 3-5-10 разів. І дуже важливо, на території якої країни відбувається створення цієї готової продукції. Тобто, якщо ми з вами продаємо зерно по всьому світу, а потім з нього десь роблять продукти харчування, ми залишаємося бідні, виснажуємо свої природні ресурси, да, а хтось на цьому заробляє. Якщо ми з вами були такі дурні, що продавали ліс-кругляк за 3 копійки, а потім поляки з нього робили готову продукцію, меблі, шахи, що завгодно, значить ми залишаємося бідні, дурні, стаємо емігрантами з простягнутою рукою за кредитами МВФ і так далі, а поляки економічно розвиваються. В Польщі і в Україні однакова площа лісів. Як ви думаєте, от поляки роблять товарні продукції, тобто папір, пелети, меблі, двері, вікна і так далі, роблять на $28 мільярдів США на рік свого лісу. Як ви думаєте, скільки ми з вами виробляємо на рік? 2,5 мільярди, в 11 разів менше.
От вам різниця між сировинною економікою і продуктовою, виробничою. Так при чому їм не вистачає свого лісу, вони наш купують. Да? Європейці тиснуть, кажуть, ми вам дамо кредити, мільярд євро, там, да, тільки якщо ви відміните мораторій на експорт лісу-кругляка. Ми ж з вами розуміємо, куди веде ця політика. Да? Вона перетворює нас на сировинну колонію. Тому це треба міняти і це абсолютно реально змінити. І так само в будь-якій іншій галузі, яку ми з вами не візьмемо. Тобто металургії. Металобрухт, от ми, до речі, підняли вивізне мито на металобрухт майже в 6 разів, щоб його не вивозили з України. Чому? Тому що коли він перетворюється на готову продукцію, він вже дає доданої вартості там, в 10 разів більше. І це стосується будь-якої галузі. Раніше парламент підняв вивізне мито на насіння соняшника. Історичне абсолютно рішення. Чому? Тому що, уявіть собі, колись Україна імпортувала соняшникову олію. Тобто ми продавали за кордон насіння соняшника, а потім там купували соняшникову олію. Безглуздя, правда? Насіння коштує значно дешевше. Завдяки підняттю вивізного мита на це насіння, Україна за кілька років перетворилась на потужного виробника і експортера соняшникової олії. І сьогодні, вдумайтесь, Україна – виробник і експортер соняшникової олії номер один в світі. Ми тримаємо 55% світового ринку соняшникової олії. 55%! Це, до речі, найбільший наш товар, який ми експортуємо за кордон, от як один код у КТЗ. Да? 4 мільярди доларів нам приноситься товарна позиція. Якщо б не був прийнятий той протекціоністський закон, ми досі продовжували б продавати насіння. І це бідність, це залежність, це шлях в нікуди. Тому от ця логіка професора Райнерта, вона має абсолютно під собою залізний фундамент. Отак сировинна економіка завжди виглядає на фоні виробничої. І коли нам кажуть, давайте зробимо вільний ринок, давайте, значить, ви не підтримуєте свою промисловість, да? Давайте держава не буде втручатись в економіку, просто будемо конкурувати на рівних з іншими країнами. Отак конкуренція ця виглядає. Це все одно, що хтось з нами, тут з чоловіків, да, там, сьогодні вийде на рінг проти Кличка. Оце ж така саме рівна конкуренція, як між Україною і Німеччиною, чи Україною і Польщею. Кожна країна захищає і підтримує власного виробника для того, щоб мати правильну, а не хибну професію. Ми побудували отаку кореляційну модель. Тут, ви бачите, два графіки. Один графік – це ВВП України, а інший графік – це індекс цін на сировину. Ви бачите, що вони майже співпадають. Там коефіцієнт детермінації там 0,95. Тобто це майже функціональна модель. Про що це говорить? Що наша з вами українська економіка знаходиться на сировинній голці. Так само, як російська економіка на нафтогазовій, то наша на аграрно-сировинно і трішечки металургійній. І це треба виправляти, інакше ми не зможемо стати європейцями економічно. Отак виглядає наш експорт з часом. Подивіться, експорт металургії скорочується, експорт агросировини дуже сильно нарощується. При цьому високотехнологічні галузі виробництва, вони зведені на нівець. Я хочу повернутися до питання, яке ми поставили на конференції на наукової молоді якраз 5 квітня. Да? Який з цих параметрів найбільше впливає на економічне зростання? От якщо б ми могли обрати лише один з них, так? Безумовно, все це важливо. Але якщо обирати тільки один фактор, який з них є найбільш впливовим, вплив на економічне зростання, як ви вважаєте? Значить, за нашим опитуванням, на конференції наукової молоді перше місце зайняв рейтинг конкурентоздатності, тому що це найбільш комплексний показник. Він в себе включає там якість інфраструктури, інститутів, рівень освіти і дуже багато речей. Найбільш інтегральний показник. Так? Дуже цікаво, я проводив опитування в себе в Фейсбуці на днях, і кілька сотень людей проголосували. На перше місце поставили верховенство права. Значить, але дуже цікаво, що
відповідь, якої дійшли дослідники, професори Гарвардського університету і MIT. Вони дійшли іншого висновку. Причому вони провели емпіричне дослідження і виміряли вплив різних факторів на економічне зростання. Оці професори. Що показало їх дослідження? Що серед всіх цих факторів, які щойно ми з вами подивилися, є один, який впливає в 5-10 разів більше за всі інші разом взяті. Це економічна спеціалізація країни. Це рівень складності економіки. По суті, оці дослідження Цезаря і Дальга, вони підтверджують дослідження Райнерта. Тільки вони провели їх емпірично. І вони показали, що в довгостроковій перспективі економічна спеціалізація, тобто чи то країна-виробник, чи то країна-сировинний донор, це впливає на економічне зростання в 5 разів більше, ніж рейтинг конкурентоспроможності. В 5 разів більше, ніж рівень якості доступ до освіти в країні. І в 10 разів більше, ніж верховенство права, боротьба з корупцією і якість врядування разом взяті. Парадокс. Але це реалії. Тобто є країни, які мають гіршу ситуацію з верховенством права, з політичною стабільністю, з якістю освіти, ніж Україна, і при цьому вони розвиваються економічно значно швидше. Тому те, що нам розповідають, що ми спочатку маємо повністю подолати корупцію, ми спочатку маємо мати ідеальну політичну стабільність, ми спочатку маємо реформувати 25-й раз нашу освіту, а потім ми з вами можемо мріяти про економічне зростання. Так це неправда. Тому що ми так з вами ніколи не дійдемо до економічного зростання. Треба концентруватися на головному, на зміні професії країни. Зміна професії – це спеціалізація на тих видах діяльності, які мають зростаючу віддачу. Ми з вами, як економісти, знаємо, що є види діяльності зі зростаючою, а є з такою, яка спадає віддачею. Да? Так от сьогодні наша економіка якраз спеціалізується на другому варіанті. Видобування корисних копалин, сільське господарство і так далі. Там віддача є спадаюча, а нам треба зростаюча. А зростаюча – це виробництво, це креативні індустрії. Тобто нам потрібна нова індустріалізація, а жодним чином не продовження того тренду, який є сьогодні. Більш того, ці зміни, про які ми з вами говоримо, абсолютно можливі, причому вони можуть відбутися там протягом 3-5-10 років, залежить від стартових умов. От ми можемо подивитись з вами Туреччину і Україну, як мінялася структура наших економік. Це такі фотографії кожні 10 років, да? Гарвардський університет робить, структура економіки. Так от, Туреччина перепрограмувала свою економіку, зробила її виробничою дуже швидко. Дуже швидко. У 2003 році Ердоган прийшов, по суті, до влади, і в 2013 році вони вже повернули всі кредити Міжнародного валютного фонду до останнього центу. А до цього Туреччина набирала ці кредити 40 років. Туреччина найдовше в історії світу була позичальником Міжнародного валютного фонду. І вони це виправили за 10 років. Ми можемо з вами побачити на цих графіках, я їх розміщу в себе в Фейсбуці. Дуже, дуже люблю цього американського дослідника і візіонарія, і раджу вам його роботи, Бакмінстер Фуллер. Так от, одна з його цитат. Ми маємо стати архітекторами власного майбутнього, а не його жертвами. Це абсолютно реально. Не вірте тим, хто каже, що ні, нічого неможливо змінити, Україна приречена бути бідною, Україна приречена всю країну постачати іммігрантів, брати кредити МВФ. Це неправда. Все це можна змінити зі зміною економічної політики. Змінити економічну політику ми маємо з вами підійти інструментально. Ми хочемо зростати економічно на 10%, а не на 3%. Як це зробити? От формула ВВП. Так? Ми можемо подивитись з вами, що нам дає плюс, що нам дає мінус. І відповідним чином форматувати, перепрограмовувати економічну політику. Як навчитись працювати в плюс? Спочатку перестати працювати в мінус. Так? Подивіться на ці кілька прикладів. Коли Київ купує польські трамваї ПЕСА замість львівських чи дніпровських,
коли уряд купує французькі вертольоти замість запорізьких, коли уряд намагається купити китайські турбіни замість харківського турбоатому. Це все економічне безглуздя. Це мінус для торгівельного балансу, це мінус для ВВП, це мінус робочі місця, це прямий шлях з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду. Якщо купуємо оцю промислову продукцію власного виробництва, це навпаки, це плюс для торгівельного балансу, для економіки, для робочих місць, для підвищення заробітних плат. Це абсолютно чітка різниця між цими підходами. Ми нещодавно захистили кілька українських заводів якраз від таких імпортних афер, тому що поїхав перший віце-прем'єр-міністр економіки в Китай і підписав там меморандум на купівлю китайських гідротурбін на 500 мільйонів доларів США. І все було б гарно, якщо б саме такі турбіни, навіть кращі, не вироблялись на харківському турбоатомі. І все було б гарно, якщо б він купував ці турбіни за власні кошти, а не за наші з вами кошти платників податків. Тому ми в парламенті внесли зміни до бюджетного законодавства, передбачили поправкою Олега Валерійовича Ляшка і моєю, і провели, що купувати гідротурбіни виключно українського виробництва, і державні гарантії надавати виключно під продукцію вітчизняного виробника. Міністр економіки зі мною перестав вітатись. На 500 мільйонів доларів зірвали їм оцю імпортну аферу, це імпортний меморандум. Але 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи харківського турбоатому і ще з кількох сотень підрядних підприємств, які з ним працюють як єдиний кластер по всій Україні. 500 мільйонів доларів – це майже 0,5% ВВП, майже 0,5% економіки країни. Можете собі уявити? Тому це дуже важливо. І такі ситуації непоодинокі, не будемо займати час, просто повірте мені, що це, на жаль, тенденція. Чому це дуже важливо? Подивіться, оце наш з вами торгівельний баланс. Те, що ми продаємо в світ, мінус те, що ми звідти купуємо. Да? Експорт мінус імпорт. Ми з вами бачимо, що цей торгівельний баланс від'ємний вже понад 10 років. Тобто наша міжнародна торгівля збиткова. Чому? Хронічно збиткова. Тому що продаємо сировину, яка коштує 3 копійки, а купуємо за кордоном готову продукцію, яка є дуже дорогою. Подивіться оці останні стовпчики. Це прогноз уряду, на якому базується бюджет. З роками ситуація погіршується. Прогноз МВФ ще, на жаль, більш негативний. Мінус 16 мільярдів до 2023 року. Тобто дірка торгівельного балансу. В Німеччині все виглядає з точністю до навпаки. В них експорт суттєво перевищує імпорт. Саме тому вони дають кредити, поради і ставлять ультиматуми іншим країнам. Нам треба навчитися виправити ситуацію. Чому так ситуація виглядає? Чому ми в червоній зоні і тренд незадовільний? Тому що, по-перше, подивіться на цей другий графік – проникнення імпорту в українську економіку. Якщо ми візьмемо, який обсяг імпорту відносно ВВП, те, що ми купуємо за кордоном відносно розміру нашої економіки, 54% проникнення імпорту. В США проникнення імпорту 15%. Тобто там внутрішній ринок, вони купують у власного вітчизняного виробника. Навіть Китай, да? Всього лише 18%. А іноземні виробники входять в наш з вами ринок як ніж в масло. І це вбиває нашу промисловість, це робить нас біднішими і більш залежними від іноземних кредитів. З іншого боку, якщо ми порівняємо обсяги експорту на душу населення, бачите, в 6 разів менше, ніж в Польщі, і 18 разів менше, ніж в Німеччині. Зрозуміло чому? Тому що продаємо сировину, яка дуже дешева. Це треба міняти. І це абсолютно реально зробити. Конкретні механізми, за рахунок яких це можна зробити, це ті законопроекти, які ми внесли в парламенті, один з них вже провели в цілому, деякі прийняли за основу. Індустріальні парки – це потужні інвестиційні стимули для розміщення нових виробництв в Україні. Будуєш завод в Україні, не платиш 5 років податок на прибуток, знімаються імпортні мита на виробниче обладнання і так далі. Тобто ми знімаємо податки з промислових інвестицій. Тільки приходьте в Україну, тільки будуйте тут виробництво, тільки створюйте робочі місця.
Безкоштовне приєднання до інженерних мереж – це сьогодні колосальна проблема для будь-якого підприємця чи виробничника. Хочеш побудувати там новий цех чи якусь будівлю – 4 рази з тебе візьмуть кошти за те, щоб підключитися до електрики, газу, води, каналізації і так далі. Надмірні платежі, корупція, бюрократія – все затягнуто. Ми пропонуємо зробити модель, яка працює в США і в Ізраїлі. Приходиш, безкоштовно отримуєш точки підключення. Тому що ти вже платиш в тарифі за ці послуги. Експортно-кредитне агентство – це закон, який ми вже провели в парламенті. Це буде здешевлення кредитів для українських виробників. Подумайте самі, як українські виробники можуть конкурувати на рівних з Європою чи США, коли в них кредити коштують там 2%, а інколи навіть і менше, а в нас кредити за 20%. Да? Як ми можемо конкурувати на рівних? Це неможливо апріорі. Тому експортно-кредитне агентство, воно буде зменшувати розмір кредитної ставки, якщо це виробниче підприємство. Для сировинного експорту, безумовно, такої підтримки не буде і не може бути. Купуй українське, плати українцям. Це один з найважливіших за всю історію України економічних законопроєктів. Ми провели його в парламенті за основу. Ми отримали шалену критику від різних там іноземних експертів, іноземних компаній і так далі. Чому? Тому що вони не хочуть втрачати український ринок. А ми хочемо, щоб український ринок отримали українські виробники. І от цей закон – це є аналог американського закону «Купуй американське». «Buy American» діє в США, вдумайтесь, з 1933 року. Успішна дія. Він надає перевагу американським товарам при державних закупівлях. Навіть якщо от є два однакових товари, один американський, а другий імпортний, да, американський трішечки дорожче. Його куплять, а не дешевше імпортний. Тому що це робочі місця американців, це податки до американського бюджету, це фінансове здоров'я США. От ми пропонуємо ту саму модель зробити в Україні. І це буде дуже потужний імпульс, поштовх для роботи економіки. І кожен з цих економічних законопроєктів, про які я кажу, це прискорювач економіки мінімум на 1% на рік. Мінімум на 1% на рік, вдумайтесь. Тобто це якраз і є механізм, як перепрограмувати економіку з 3% до 7-8, а то й 10% економічного зростання. Я ще раз хочу акцентувати на цьому вашу увагу, що українську економіку абсолютно реально прискорити до 7-8, а то й 10% економічного зростання. У нас є для цього ресурси. Людські ресурси, природні ресурси, виробничі потужності, наукові школи. Але для цього потрібна економічна політика іншого типу. Не політика сировинного експорту і набирання іноземних боргів, а політика залучення інвестицій і розвитку виробництва тут у нас в Україні. І працює це наступним чином. Для того, щоб пришвидшити економічний розвиток, нам треба поміняти структуру економіки, поміняти нашу економічну професію країни. Як це зробити? Змінити економічну політику. Тобто ми з вами можемо перепрограмувати економічну політику так, щоб вона змінила нашу професію, щоб ми перестали бути сировинним донором, а стали країною-виробником і експортером. І це дозволить нам пришвидшити економічне зростання до тих відсотків, про які казав вельмишановний Богдан Дмитрович Гаврилишин. Шановні друзі, я пропоную вам занотувати це сайт Української асоціації Римського клубу club.rom.org.ua. Там ви можете отримати безкоштовно цілу низку таких цікавих презентацій, матеріалів, отримати, побачити новини про наші події, на які ми теж проводимо і в парламенті, і в університетах, і в різних місцях. Я думаю, вам це буде дуже корисно і цікаво. Тут ви бачите ті книги, які вже видала Українська асоціація Римського клубу за кілька років. І одна з цих книг, оцей революційний звіт ювілейний для Римського клубу «Камон», який ми видали разом з саміт-книга, можете придбати сьогодні тут після нашої лекції за спеціальною ціною,
яку ми робимо значно дешевше якраз для студентів, щоб ви мали для цього можливість. І, шановні друзі, кому цікава наша сьогоднішня лекція, будь ласка, ви можете додати мене в Фейсбуці і побачити ті матеріали, які я сьогодні розміщу за наслідками нашого спілкування. Шановні колеги, це те, чим я хотів з вами сьогодні поділитися. В нас є ще 15 хвилин, тому я з задоволенням відповім на ваші запитання, якщо вони є. Дякую. Перш за все, дуже дякую Віктору Валерійовичу. Запишемося до доповідь і справді шана вам і українців, від всіх студентів і викладачів за те, що ви так економічно, професійно, обґрунтовано і патріотично відстоюєте інтереси держави в сесійній залі Верховної Ради. Дякую. Дякую вам. Дякую вам за дуже важливі питання. Відповіді вистачило би ще на одну зустріч, але я спробую коротко. На перше питання. Да? Безумовно, потрібен комплексний підхід і, скажімо, якихось протекціоністських законів, заборон, торгівельних мит, їх абсолютно недостатньо, щоб досягнути системного масштабу по всій країні. Да? От той самий ліс-кругляк. Оцей мораторій на експорт лісу, да, він дозволив, він дав шалені результати в межах галузі, да? Тому що інвестиції в деревообробку за рік зросли вдвічі. Це мільярди, які прийшли тільки завдяки одному цьому закону. Да? Але ми хочемо, щоб це були не мільярди, а десятки мільярдів. Тому наступні кроки, ми провели вже в парламенті, вже діє цей закон, розстрочка імпортного ПДВ на все виробниче обладнання на 2 роки. Це, по суті, безкоштовний, безвідсотковий кредит від держави, якщо будь-хто завозить в Україну виробниче обладнання і розширює існуюче виробництво, чи робить нове в будь-якій галузі промисловості. Це вже працює, вже понад мільярд інвестовано за 7 місяців за одним цим законом. Так? Я вже казав, да, здешевлення кредитів, експортно-кредитне агентство, потужні інвестиційні стимули, зменшення податків для промисловості, це індустріальні парки. Так? Купуй українське, це додаткові ринки, гарантований збут продукції. Комплексний підхід, він якраз дозволить досягнути мети.
Тобто одних тільки заборон чи якихось окремих законів, безумовно, недостатньо, щоб економіку розігнати з 3% до 10%. Для цього ми якраз і розробили оцей промисловий пакет реформ. І ви можете, до речі, загуглити це, як кому цікаво, промисловий пакет реформ. І ви побачите, що туди входить, як ми бачимо це комплексне цілісне рішення. Що заважає, чого не вистачає? Да? Я думаю, що з одного боку не вистачає привабливих умов, які має створити держава, це питання економічної політики. З іншого боку, не вистачає, безумовно, популяризації навчання в цій сфері. Тому що навіть коли ідеальні умови, якщо ми звикли, що є якісь бар'єри, ми в такій скляній, да, вежі, тобто, а потім цю вежу зняли, а ми все ще в ній знаходимося. Я думаю, що це дуже важлива функція і освіти, і популяризації підприємницької діяльності, і це теж є важливою дуже складовою. Значить, друге ваше питання. Як зробити, щоб протекціонізм не заважав і не бив по інтересах споживача? Це дуже правильне питання, тому що ніхто не збирається робити так, щоб український споживач був змушений платити дорого за неякісну продукцію, да, тільки тому, що це має гарну назву протекціонізм. Але, на жаль, ви знаєте, я вам просто прикладом відповім. Да, от до нас звернувся Ніжньодніпровський трубопрокатний завод, який робить в Дніпрі, який робить колеса для вагонів. Так? Звернувся. Вони роблять колеса для вагонів, їх купують в 60 країнах світу. Навіть німецький Deutsche Bahn, німецька залізниця, бігає на цих дніпровських колесах. Да? А знаєте, чому вони звернулись? Тому що наша Укрзалізниця рідна, да, держмонополіст, вирішив купувати китайські колеса для вагонів. Вони так собі порахували, що в них є там певний інтерес от співпрацювати з Китаєм. Тобто, ну це ж безглуздя, це нонсенс, це економічний ідіотизм. Да? Тому, як мінімум, треба не допускати отаких випадків. Там, де ми є виробником, там, де є ми є висококонкурентні, там, де наша продукція затребувана в різних країнах світу, те саме вертольоти, да? Моторсіч запорізький. Має 12 світових рекордів, вертольот коштує дешевше французького, в обслуговуванні дешевший, виробнича база тут, податки тут, люди тут працюють, все, уряд бере французький. Ну, як це назвати? Ну, ніяким культурним словом неможливо назвати. Тому це першочергово. Я, до речі, питав професора Райнерта от про цей кейс автомобілебудування. Кажу, а ну, чому в нас не взлетіла галузь, да, при наявності оцих навіть торгівельних бар'єрів і так далі? Він каже, ну тому що потрібен комплексний підхід. Ви не можете просто поставити торгівельні бар'єри і розраховувати на системний ефект. Тому що одночасно мають бути дешеві кредити, мають бути інвестиційні стимули, і має бути конкурентна політика всередині для того, щоб була конкуренція виробників. Не обов'язково випускати автівку там, ну, умовно кажучи, автозаз там українську чи що. Ви можете займатися, починати збиральних виробництв, да, і потім поглиблювати цю локалізацію. Подивіться на Туреччину, да, роблять там від мерседесів, закінчуючи там десятки марок, да. Тобто, чи Словаччина, яка будує взагалі там просто мільйони автівок, да? От Україна нещодавно втратила Шкоду як інвестора. Да? Шкода хотіла побудувати завод в Україні, хотіла інвестувати 1,5 мільярда євро, виробляти автівки. Якщо б вони його побудували, вони б на рік приносили країні 5 мільярдів євро виручки. Один завод. 5 мільярдів євро – це 4% українського ВВП. Тобто ми могли б мати економічне зростання не 3%, а 7% за рахунок одного будівництва «Шкода» в Україні. «Шкода», ми спілкувалися, «Шкода» прийшли до прем'єр-міністра і виставили 10 таких умов, рекомендацій, що їм потрібно, щоб прийти. Одна з цих умов – це індустріальні парки, про які я щойно вам казав. Так? Тобто тільки з цих 10 умов ні президент, ні уряд, на жаль, ні, якщо чесним бути, одну виконали, да? Але інші 9 не виконали. І Шкода сказала, що ну, вибачайте, ми підемо в іншу країну. Тобто от відповідь на питання. Тобто ми могли і ми можемо прокачати наш автопром, створивши привабливі умови, і це не буде бити по споживачу, навпаки. Але для цього потрібна комплексна політика через вартість кредитів, через доступну інфраструктуру, через податкові стимули і так далі, комплексний підхід. Оцей промисловий пакет реформ – це і є відповідь на той запит інвесторів, який вони дають. Вони кажуть, ми прийдемо в Україну, ми хочемо, дайте нам умови. Так?
А держава сидить як собака на сіні, значить, умови не створює і очікує якогось дива. Ну, а диво одне ми бачимо: кредити МВФ, поглиблення залежності, від'ємний торгівельний баланс. І тому ми пропонуємо перескочити на оцю іншу колію. Тому що, знаєте, як казав антигітлерівський активіст Бонхофер, якщо ви сіли не в той потяг, то немає сенсу бігти по вагону проти руху. Це нічого не змінить. Тому треба міняти колію. Дякую. І серед доходи це не тільки 5 мільйонів мільярдів втрачених євро, це ще й 5 тисяч робочих. Абсолютно. Дякую. Бабиш Володимир, доктор економічний професор. Пане Вікторе, чи не складається у вас таке враження, що все, що ви нам зараз презентували, це не так проспект бажаного майбутнього України як держави, як реально вирок законодавчій і виконавчій владі України за весь період незалежності України? Це перше. І друге, я хотів би звернути вашу увагу на такий аспект. Коли ми використовуємо окремі показники в розрахунках макроекономічних показників, от, наприклад, оціночні, да? ВВП на душу населення, виникає питання, а скільки людей живе в Україні? Окрім того, є також показники, особливо при плануванні бюджетів, коли ми враховуємо витрати на одну людину. Чи не здається вам, що такі, скажімо так, умови розрахунку макроекономічних показників, як населення України, і ще один аспект, тіньова економіка, суттєво викривлює оціночні показники соціально-економічного розвитку України, і в тому числі в контексті порівняльної статистики. І останнє, третє. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо, що економіка нашої країни серйозно хвора, я маю на увазі з точки зору дії економічних законів, тоді рецепти, які ви запропонували, там 5 чи 6, чи відносяться вони фундаментально? Бо ми чудово розуміємо, що якщо потрібно лікувати, скажімо так, в тому числі економіку, або, скажімо іншими словами, здійснювати санацію, то потрібно визначитись з першочерговими кроками, а потім з іншими кроками, які дозволять остаточно вивести із кризи економіку України. Дякую. Дякую вам за чудові такі питання. Я почну з кінця. Так? Я думаю, що ці 5 чи 7 ключових кроків, вони є найважливішими, стратегічними і невідкладними, і причому реалістичними кроками, які дозволять змінити траєкторію прямо тут і зараз, в перший рік, не чекаючи 10 років. Так? Чим їх надзвичайно важливо закріпити на наступному етапі? Безумовно, системною реформою, наприклад, судової системи. Да? Тому що ну, ми всі розуміємо, що те, що відбулося, це повна імітація, ми це бачимо, ми з цим стикаємось щодня. Тому, наприклад, от наша політична сила пропонує рецепти в цій сфері. Повна заміна суддів і прокурорів, причому з їх обранням, людьми, так як це відбувається в США. Там окружний суддя, окружний прокурор. Інший підхід до формування суддівського прокурорського корпусу і повне перезавантаження. Не те, що сьогодні зробили. 5% звільнили нелояльних, залишили 95%, ручне керування з адміністрації президента і багато казок. Да? Ну, реально, треба міняти на 100% і щоб люди обрали, і це є тоді відповідальність, і це є підзвітність цих людей. Це перше. Друге, щодо вашого питання другого, да, щодо викривлення економічних показників. Ви на 100% праві. Більш того, я пропустив, щоб зекономити час в презентації, але можу до цього повернутися. Насправді, оці показники ВВП, які ми з вами бачимо на цій траєкторії, вони дійсно вони є занижені, тому що в нас рівень тінізації економіки під 50%, да, а в Європі близько 15%. Тобто, якщо ми на це внесемо корективи, то от не все не так погано, трішечки вище піде, ми тоді від Грузії не будемо тут відставати. Да? Але кардинально це ситуацію не змінить. Тому що якщо ми, я просто провів таку от емпіричну верифікацію, да? Подивився, значить, знімки, зроблені американськими військовими службами,
Спутниками вночі знімки Європи. Вони показують рівень освітлення. Так от, рівень освітлення напряму корелює з ВВП, з економічним розвитком. Чим яскравіша країна, тим більше економічний розвиток. Так от, подивіться, що відбулося з часом. Да? Там за 10, за навіть тут більше, за от, з 92 по 13 рік. Що відбулося? Європа стала значно яскравішою, економічний розвиток, зростання ВВП. Україна навпаки потьмяніла, причому Київ ще в плюсі, а практично всі районні центри, обласні центри і так далі, вони потьмяніли. Тобто от цей тренд, на жаль, навіть якщо ми внесемо корективи на тіньову економіку, да, то вони, цей тренд залишиться незмінним. Тому, але ви абсолютно слушно зробили коментар. Ну, щодо першого питання, чи є це вирок? Ну, тут можна по-різному дивитись, да? Тому що, безумовно, в якомусь сенсі це є вирок, і більш того, це є вирок і політикуму, та й суспільству, за великим рахунком, яке робить свій вибір кожен раз. Ну, не будемо про це, про наболіли. Да? От. Але я дивлюсь на це все-таки інструментально і прагматично. Да? Це не є фатум, це не є доля, це не є щось, що ми не можемо змінити. Ми з вами можемо це змінити. Тому треба просто зрозуміти, в чому проблема, в чому діагноз, в чому рецепт. Да? І ви будете через там, 3-5 років працювати. Хтось в уряді, хтось в корпораціях, хтось в громадських організаціях і так далі. Якщо ви будете розуміти систему координат і що нам треба робити як країні, щоб посилюватися, а не послаблюватись, да, я думаю, що це тільки питання часу, коли ми реалізуємо те, про що казав Богдан Дмитрович Гаврилишин. Молодь змінить Україну. Дякую. Вражає, скажу, принаймні для мене вона виявилася такою досить новою. Я професор Мельчук, правник, і враховуючи ваш імідж і авторитет науковця і політика, не можу не скористатись, задати вам запитання в контексті того, що відбувається сьогодні. Знаково, що ви прийшли саме у цей день перед такий виборчий відомий процес. І якраз з точки зору вашої і тактики, і стратегії, мене цікавить ваша позиція щодо стабільності економіки, яка зав'язана з стабільністю банківської системи, безумовно. Який прогноз ви робите в контексті вчорашніх подій щодо Приватбанку? Засідання РНБО, прогноз колапсу, девальвації, таке інше. Ясна річ, що у такій ситуації до нас інвестицій мало ймовірно підуть, але все ж таки ваша політична сила і ви особисто як бачите перспективу цього процесу? Дякую вам за запитання. Ну, ми не змовлялись з Тетяною Григорівною щодо дати, вона не залежить від виборів. Да? Тим більше, ви знаєте, ну, я заступник Олега Ляшка з економічної політики, і ви знаєте, наша позиція офіційна, ми не підтримуємо жодного з кандидатів, тому що ми не бачимо ні там політики спрямованої на краще майбутнє для України. Да? Тобто тут всі інші виклики, які виникають і будучи виникати, ми сприймаємо знов-таки прагматично, інструментально, будемо на них реагувати адекватно, жорстко, просто не буде. Але просто не було і ці роки. І повірте, оці закони, які ми в парламенті провели, мораторій на експорт лісу-кругляка, підняття вивізного мита на металобрухт, зняття податків з промислових інвестицій, зниження єдиного соціального внеску вдвічі, да? Зниження вдвічі ренти на видобуток українського газу. І багато речей, вони були проведені не завдяки там, скажімо, позиції там, чи президента, чи прем'єра, а всупереч, причому в жорсткій боротьбі і в боротьбі, яка тривала роками для того, щоб, тобто, один такий закон, який я вам показую, зараз можу сказати, ми його прийняли, ми його в парламенті виборювали 2-3 роки.
2-3 роки. Тому сподіватися на якесь там, знаєте, диво, що прийдуть якісь розумні люди і зроблять якісь фантастичні речі, якщо ми з вами будемо просто сидіти на дивані, цього не відбудеться. Тому, якщо б мені колись сказали, що я буду депутатами і політиками там 7 років тому, я посміявся би. Да? Тобто, але з часом, коли я зрозумів, що якщо ти не можеш там як глава там громадської організації, якщо ти не можеш як науковець вплинути, то ти маєш вибір, якщо ти знаєш, що робити. Ти або йдеш і шукаєш шляхи, як робити, да? Або ти сидиш на дивані і критикуєш. Да? Тобто, тому тут я закликаю вас до свідомого вибору. Це не значить політика, да? Це значить просто розуміти оці реалії і діяти відповідно них на рівні власної родини, на рівні компанії, організації, де ви працюєте. Або, я сподіваюся, що ви прийдете працювати і в уряд, і в Верховну Раду. І це будуть дійсно якісні кардинальні зміни, до яких ми обов'язково прийдемо. Дякую вам. Я не можу вам давати якісь коментарі щодо Приватбанку. Я думаю, що зараз ситуація дуже швидко за кілька днів буде в іншій площині, і ми побачимо, я ж кажу, що інші виклики, інші питання. Я би не переоцінював зараз цю загрозу, вважаючи, що це є суд першої інстанції, і я думаю, що певні заяви, які зараз навколо відбуваються, вони з обох боків мають політичне підґрунтя. Тому як тільки підстави для цього підґрунтя за кілька днів зникнуть, ми зможемо подивитись на ситуацію більш спокійно і об'єктивно. Будемо дякувати. Про сьогоднішню зустріч ми хочемо подарувати ось таку книгу «Індустрії майбутнього». Автор Алек Рос, який був радником держсекретаря Хілларі Клінтон і є суперекспертом в галузі інновацій. Тому сподіваємося, що вам і вашій професійній команді це точно буде цікаво і знадобиться. Дякую. Дякую, Тетяна Григорівна. Дякую. І сподіваємося на нові зустрічі. Успіху Спасибі. Вам, нашій країні, кожному громадянину України. Дякую. Дякую. Спасибі.